Головна військова прокуратура за дорученням генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка, от уже поспіль рік розслідує кримінальне провадження відносно злочинної організації Януковича Клименка, економічну складову, за результатами чого 46 особам оголошені підозри, 9 осіб арештовано, 18 осіб перебувають під заставою, яку сплатили на загальну суму близько 230 мільйонів, якщо я не помиляюся. Сума арештованого майна складає 900 мільйонів гривень. І в процесі цього провадження ми встановили і слідчим шляхом довели приналежність активів і майна, яке знаходиться на території України, до так званої сімейної компанії, групи компаній «Юнісон», які афілійовано через довірених осіб належать до сьогоднішнього дня екс-міністру доходів і зборів Клименку, його родині, зокрема кінцевим бенефіціаром являється його батько, а також інші родичі. І на «Юнісон Груп» перебуває у власності дуже великий обсяг майна. Серед арештованого військовою прокуратурою майна, яке належить групі «Юнісон Груп» і безпосередньо екс-міністру доходів зборів Клименко, нами арештовано два житлові будинки, земельні ділянки в селищі Козин біля Києва з загальною вартістю майже 150 мільйонів гривень. Квартири в елітних новобудовах вартістю понад 20 мільйонів гривень. Комерційні приміщення триповерхів торгового центру «Гулівер» вартістю 250 мільйонів гривень. Універмаг у місті Донецьку. Окрім того, вперше за весь період після Революції Гідності нам вдалося встановити і арештувати майно рухоме, яким користувався і від якого отримував зиск екс-міністр доходів і зборів Клименко. То хочу повідомити основну новину цього брифінгу про те, що Головна військова прокуратура за рішенням Печерського суду передала 1000 арештованих, затриманих Державною прикордонною службою і митними органами України, 1000 арештованих залізничних напіввагонів, це саме дефіцитний рухомий склад залізничний, які належали і належать до цього часу товариству з обмеженою відповідальністю «Юнісон Груп». Як я вже сказав, це група компаній Клименка. За рішенням суду, Головна військова прокуратура для уникнення будь-яких корупційних ризиків і будь-яких інсинуацій з боку так званих критиків, а також інших осіб, які чимось невдоволені, передала, звернулася до «Укрзалізниці», до голови правління і до правління, і передала ПАТ «Укрзалізниця» для експлуатації цих вагонів і отримання, ми передбачаємо, прибутку в дохід держави. Так от, в ході слідства встановлено, що орієнтовний місячний дохід цих вагонів і експлуатація цих вагонів компанією «Юнісон Груп» призводила до того, що компанія «Юнісон Груп» і таким чином Клименко отримував від здачі в оренду і використання цих вагонів, напіввагонів, дохід, який складав помісячно від 10 до 12 мільйонів гривень. З моменту їх купівлі в 2013 році і до майже як до теперішнього часу можете обрахувати суми доходів, які Клименко, перебуваючи в розшуку, отримував на території України. З метою унеможливлення проявів будь-яких корупційних ризиків з боку представників держави під час зберігання арештованого майна, для того, щоб воно не псувалося і працювало на благо народу України, кошти для придбання чого були вкрадені Клименком, так ми підозрюємо, і з метою забезпечення додаткових надходжень до державного бюджету у вигляді підприємства «Укрзалізниця», ми передаємо за рішенням суду оперативне управління і зарахування від отриманих експлуатаційних від експлуатації цих вагонів, передаємо 1000 вагонів «Укрзалізниці».
що дасть можливість, як ми передбачаємо, в повному обсязі щомісячно перераховувати дохід від їх експлуатації на момент їх арешту до кінцевого рішення суду про конфіскацію дохід держави, що ми передбачаємо, будемо просити, зарахування на окремий рядок. Окремий рядок державного бюджету, це передбачений статтею 46, інші доходи, які у встановленому порядку зараховуються до загального фонду державного бюджету. І довідково. Весь цей прес-реліз вам в кінці прес-служба надасть, ви зможете конкретні цифри, щоб нічого не переплутати, продемонструвати, але скажу довідково. Середньоринкова вартість тисячі залізничних напіввагонів. Вони майже всі нові, з сроком експлуатації 3-4 роки, не більше, становить $40 мільйонів США. За ціною $40 тисяч за одну одиницю напіввагона. За попередніми розрахунками залучених експертів, проведених слідчими військової прокуратури, ми встановили, що Клименко протягом 2013-2017 років тільки за рахунок експлуатації і використання, і надання в оренду, і іншої господарської діяльності цих вагонів, отримав через підлеглих і довірених осіб, а також через компанію «Юнісон», прибуток в сумі орієнтовно 400 мільйонів гривень. Оскільки ми знайшли порозуміння з державною компанією, у випадку передачі і запуску в експлуатацію цих вагонів до моменту винесення вироком суду рішення про ймовірну конфіскацію в дохід держави самих вагонів, ці вагони не будуть простоювати, наскільки мене запевнив голова правління УЗ, і очікується, що річний очікуваний дохід від експлуатації тисячі вагонів, які були куплені на вкрадені в українців гроші, буде складати і приносити дохід в державний бюджет десь близько 150 мільйонів гривень по року. Я, в принципі, закінчив. Я вважаю, що це ще одна віха цієї великої масштабної антикорупційної справи, яку ми зробили спільно з Національною поліцією. Вітаю заодно колег з Національної поліції, які святкують сьогодні професійне свято.